На Одещині оголошено план перехоплення «Сирена». Шукають учасників стрілянини в барі на трасі Одеса-Рені, неподалік міста Татарбунари. Між собою посварилися дві групи людей. Зрештою, учасники конфлікту схопились за зброю. Від вогнестрільних поранень один чоловік загинув, ще один помер по дорозі до лікарні. Двоє людей ще там залишаються. Решта учасників перестрілки втекли на автівках. За неофіційною інформацією, стрілянина сталася внаслідок кримінальних розборок. Міліція почала кримінальне провадження за навмисне вбивство. Учасників конфлікту шукають. Скільки їх було, в міліції не розголошують. Ніхто з учасників конфлікту не є місцевим жителем. Вони обрали це місце для зустрічі. Ніхто з працівників бару та інших відвідувачів не постраждав.